Як, на вашу думку, потрібно закінчити війну, щоб вона більше не повторилась? По-перше, закінчити, безумовно, тільки перемогою України, тому що інакше світ взагалі не зрозуміє, як так може бути інакше. І Україна не допустить того, щоб програти, це точно. Ми всі чекаємо цього дуже сильно, дуже, але я думаю, що до завершення ще потрібно працювати, донатити і сподіватися на найкраще. Як, на вашу думку, потрібно закінчити війну, щоб вона більше не повторилась? Дуже складне питання, тому що з сусідами нікуди не дінемось. Іноді хочеться прикинутись і побачити замість Росії там море, не знаю що, пустелю, ще щось, але такого не відбудеться. Я думаю, що це змія, яка кусає сама себе за хвіст, вона сама себе зжере, розділиться, бо в такому виді в сучасному світі не може існувати імперія, вона зараз саме імперія, вона розділиться. І я думаю, що Україні просто треба дочекатись, окрім того, що в нас є контрнаступ, ми маємо відбити свою територію до кордонів 91-го року. Ми, українці, зможемо відбороти свою територію якнайшвидше, я сподіваюся, але ми не зможемо змінити сусіда. Тому, якщо там не відбудуться процеси, ми повинні весь час пам'ятати, що ракети і дрони будуть літати до нас. На жаль, допоки вона не розвалиться на частини. Тому як має закінчитися війна? Нашими кордонами, а потім якоюсь, мабуть, буферною зоною військовою. Не знаю, як воно має бути, але я думаю, що ми переглянемо політику прикордонних міст і сіл. Коли Україна переможе, що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб Росія більше не вторглася? Це технологічний розвиток, економічний розвиток. Це, по-перше, захищати країну не тільки завдяки армії, військовим, а ще працювати більше на захист інформації своєї також. І бути сильними, усім гуртуватись, так як ми робимо зараз. Я вважаю, це наша сила. Мені б дуже хотілося, щоб у нас було виробництво масштабне прямо на світовому рівні дронів, всього, чого можливо для захисту, і щоб ми завжди були напоготові і завжди могли себе захистити. Точно змінити владу в Росії і зробити демілітаризацію, як це було після Другої світової. Было бы очень хорошо, чтобы Россия просто развалилась, перестала существовать как империя, как большое государство. И если они развалятся, каждая отдельная часть займется, скажем так, своей какой-то внутренней политикой, может быть, тогда они перестанут посягать на чужие территории. А в идеале, конечно, хотелось бы вернуть наши территории все, если бы это было возможно. И просто жаль, что это очень трудно, и очень много наших погибает. Я думаю, что необходимо, чтобы произошел развал России на национальные государства. Я в этом отношении реалист. Я считаю, что Россия в том или ином виде так или иначе как-то останется, но она должна остаться в таком виде, в котором она не может причинить никакого вреда и как-то повлиять на политику, либо на суверенитет других стран. Например, как Япония во Второй мировой войне, после Второй мировой войны. То есть, что произошло с Японией? Ее ограничили в военном контингенте, и плюс наложили на нее санкции. В России то же самое произойдет. Надеюсь, що так произойде. Як повинна війна закінчитися, щоб вона більше не повторилася? Війна повинна закінчитися поразкою Росії. Це, звісно, це ніякі мирні домовленості, ніякі перемовини, на які зараз наполягає Росія. Тому що, я б сказала, як це вам сказати, що перемовини, вони просто відмежує цей конфлікт, як відсторонять його на подалі, через 10 років вони знову можуть напасти. Навіть якщо зараз в Росії зміниться покоління, навіть ми бачили ту опозицію, яка зараз є в Росії, якщо опозиція навіть прийде до влади, то це нічого не змінить. Вони продовжують думати, що вони непобідімі, їх не можна перемогти і що немає наслідків їхнім діям. Тому що саме це було після Чеченської війни, після те, що вони зробили в Грузії. І саме це все призвело до того, що сталося в нас у 2014 році, потім у 2022. Безперечно, всі кажуть, що треба дійти до кордонів, наших кордонів,
91-го року. І це моя думка теж, бо я знаю багато людей, які лишилися без дому ще там з 14-го року. Бо там, де їх дім, там зараз окупація. І вони з цим не погоджуються. Найкращий варіант – це переформатування влади в Росії взагалі. Можливо, навіть демократичний розпад Росії. Ця країна починала дуже-дуже багато війн останні роки. І це не тільки Україна, і вони просто роблять це, тому що їм так хочеться, тому що у нас території стоять чомусь вище, ніж людське життя і якісь моральні принципи. І якщо ми говоримо конкретно про нашу країну, зробити так, щоб війни більше не було, просто треба, щоб не існувала Росія. Як закінчити війну, щоб вона більше ніколи не повторилась? Ніколи не повторилась. Чесно, я вам скажу, можливо, доволі песимістична буде моя думка, але війни з Росією вони завжди будуть, хоч в якомусь контексті. Хоч ідеологічно, хоч як би то й не було, але по факту ми вже приблизно 300-400 років живемо як Ізраїль. І ми маємо це визнавати. Коли Україна переможе, що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб Росія не повторила спробу захоплення України? Я вважаю, що Україна переможе тоді, як вже звільнять усі території, навіть Крим, і це можливо. Це не буде так дуже швидко, і ми це розуміємо. Треба набратися просто терпіння. І, напевно, об'єднатися ще більше. Того, що нам треба робити, щоб вони знову не напали? Пам'ятати історію цю. Звісно, що пам'ятати історію, не вірити в байки про хороших росіян, які про цю не дозволяти розмивати свою культурну і громадянську ідентичність, мені здається, перш за все, тому що це те, що з нами зробили, і це те, що зіграло з нами дуже злий жарт. Якщо ми будемо пам'ятати, що ми українці, якщо ми будемо пам'ятати свою історію, якщо ми будемо опиратися на цю історію, цього не трапиться. Одна справа довіряти сусідським країнам, будувати з ними якісь дипломатичні відносини, інша справа впускати їх в своє життя. Впускати їх у свої кордони, в свою культуру, розмивати свою мову. Не знаю, це захоплення відбувалося через душу, мені здається. Тому якщо ми не продамо свою душу і будемо пам'ятати, що ми українці, і будемо, звісно, боротися, тому що ніхто свободу просто так не дарує. Я думаю, що вони будуть чіплятися далі, вони на іншій козі перевдінуться і заїдуть пізніше, і просто треба буде давати відсіч постійно. Можна посміхатися, при цьому можна мати якісь дипломатичні відносини, нам прийдеться якось з ними мати якісь відносини. Занадто великий кордон у нас з ними, ми не можемо кудись їх пересадити на світовій карті. Тому прийдеться просто якось бути розумнішими, пильнішими. Пильнішими, неуважнішими, розсудливішими. Коли Україна переможе, як, на вашу думку, зробити так, щоб Росія більше не повторила спробу анексії України? Я думаю, що в першу чергу треба Україні, як вже все до того йде, вступити в Євросоюз і, безумовно, вступити в НАТО. Я так вважаю. І до того ж, все йде автоматично до того, що культура дуже відокремлюється і наразі є таке в людей, що вже абсолютно неприємно навіть чути російську мову. І того Росія робить все сама для того, щоб відокремитись абсолютно сама від усього світу. І, відповідно, це і також йде на користь України. А як, на вашу думку, вступ України в НАТО і в ЄС збільшить шанси, що війна більше не повториться? Я думаю, що збільшить, тому що, мабуть, якщо Україна стане членом НАТО і членом ЄС, особливо НАТО, тому що це як альянс з військової допомоги особливо, то я думаю, що це може не повториться. Або якщо повториться, то це буде років через 100. Я на це сподіваюся, звісно.
А як, на вашу думку, вступ в НАТО і в ЄС нам допоможе якось з тим, щоб не допустити повторення? Я думаю, що це взагалі формальність вже буде тільки на паперах, тому що ми десь там подумки і де-факто ми вже в НАТО. Тому що та підтримка, яку ми отримуємо від всього світу, від НАТО зокрема, це дійсно показник великий.